Маємо для вас радісну новину. Ваш Владислав вже в реанімації. Проведено трансплантацію серця. Нове серце вже точно працює з гарними серцевими показниками. Все пройшло планово. Наразі ми задоволені. У Львівській дитячій лікарні Святого Миколая 11-річному Владиславу Вольєрчуку з Тернопільщини пересадили серце. Мама Владислава розповідає, про проблеми із серцем сина дізналась, коли йому було 6 місяців. Це було при бронхіті. Тоді направили в Тернопіль, а з Тернополя вже на додаткове обстеження в Київ. І в Києві підтвердили діагноз дилатаційна кардіоміопатія. Я привикла з цим жити. Я знала, я ставала серед ночі, чи він дихає, чи не дихає. Я знала, що може бути всяко. Були готові до різного. Але надіялася, тому що ми люди, як то кажуть, віруючи, то в нас надія на Бога була велика. Владислав розповідає, мріє грати у футбол, але лікарі не дозволяють фізичні навантаження. Не можна було багато бігати. Пити дуже багато води. Якщо піднестись так швидко дуже на якийсь там поверх, то буде сильна задишка. Світлана Вольєрчук каже, на трансплантацію серця чекали 10 років. Донором для Владислава став 15-річний хлопець, який помер через ушкодження мозку. Працівники лікарні провели його коридором пошани. Перші відчуття – то страху. Бо, по-перше, що я знаю, донор мусить бути віку такого, як моя дитина. Це тяжко, з одної сторони, знаючи про когось. І з другої сторони, коли рятуєш свою дитину, але все рівно відчуття тяжке. За словами директора Львівської дитячої лікарні Святого Миколая Івана Міськіва, від цього ж донора пацієнтам пересадили нирки та печінку. У нас серце пішло. Хороша прогностична ознака. Б'ється. Надіємося, що ще одне врятоване дитяче життя в Україні. В принципі, у нас серце було хороше, час у сім'ї недовгий, так що має бути все гаразд. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль.